Відправляємось на ферму. Друзяки вже зачекались. Без комплексів. Комар Сара щойно мені сказала, що мої крила набагато більші, ніж вони мають бути. Ха, але я не можу носити менші. Ви також вважаєте, що мої крила набагато більше, ніж потрібно? У мене з'явилися сумніви щодо їх надійності. А ви що там думаєте? Це не надійно? Все, що я маю зробити, це вдарити биткою по м'ячу і та-да! Тоді бочка впаде прямо Ганнеру на голову. Це найкращий. Допоможеш мені потренувати мій розмах крил? Будь ласка, не сміши мене. Ти такий незграбний. Ось, тримай. Спробуємо. Ну давай вже, остання спроба. Ой, чому проблема? Ганнер правду каже, я такий незграбний. Дай качур. Чому ти сказав Марвіну, що він незграбний? Бо він є незграбний. Не смій жартувати з мого маленького каченяти. Ти мене зрозумів? І хто мене зупинить? Оцей фермерський товстун коротун? Скажи мені ще раз. Фермерський товстун коротун. Ось маєш. Я збираюся зробити це навколо конюшні за рекордний час. Дивись. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якби ви тільки чули, як Ганнер мене щойно назвав. Він тільки що сказав, що я фермерський товстун коротун. Ганнер не мав ображати її. Але Ганнер не мав ніякого права її ображати. Ви вже припинили рахувати? Пітере, Пітере, біг навколо ферми може забрати у тебе залишок дня. Чекай, Блакі, ти про що? Про що? Написано, хай зайшла жінка. Не можу повірити, що ця дама стрибнула на мене. А цей коротунчик краде мою газету. Елеоноро, ховаючись, ти нічого не вирішиш. Ні, і ще раз ні, я більше ніколи не вийду. Ти також вважаєш, що я товстий коротун? Ну, королам визначено довою бути такими. Зустрінься з проблемами віч на віч. Якщо хочеш скинути вагу, тоді зроби це. Я навіть допоможу тобі. Що робити? Ми можемо розпочати з виконання простих справ. Пробіжи навколо конюшні. Ти тут не одна з проблемами. Ганнер – наша проблема. Навіть Пітер розуміє, як воно. Всі корови такої статури. Ми повинні зробити так, щоб вона повірила. Навіть уявити не можу, навіщо тобі такі вуха. Ти ж все одно нічого не чуєш. Вона хоче скинути вагу, і я хочу допомогти їй з цим. Розумієш? Піду поконяю.
Ти також вважаєш, що мій ніс непропорційний? Чого ти смієшся? Крім відсутності нюху, твої слова також без сенсу. Це тебе виводить? Згадай, що ти тільки що казав Елеонорі. З тобою все гаразд. Кожен такий, який він є. І хто це сказав? Чи не найшвидший скаковий кінь, хто б'є всі рекорди по всій окрузі? Ти так вважаєш? Це називається іронія. Хоча звідки тобі про це? Привіт, ти як? О, Марвін, ти часом не підкажеш, скільки потрібно намотати кругів, щоб я стала більш стрункою? О, я що на все життя лишуся коробою, товстоном, коротуном. Як думаєш? Зі мною все ще набагато гірше. Я ніхто більше, як незграбна качка. Недолугий, ну і все таке інше. А я? Подивіться на розмір цього носа. Але я навіть сконця запах не відчую. Джордж мені щойно сказав, що слово «іронія» означає. Воно несе в собі сенс протилежності твоїм словам. І це правда. Я скаковий кінь, котрий не може бігти швидко, чи взагалі... Марвін! А ось і собака-задирака власною персоною, що відкрив ящик нашої невпевненості. Марвін! Ви тільки погляньте! Слухай сюди, качко. Я переступив через себе, щоб віддати тобі газету. Але ота корова стрибнула на мене. Що це таке? Навіть не починай чіплятися до Леонори. Ну ти й задирака. Подивіться. Хто це загавкав? Здихлик зі звалища з найбільшим шнобарем, який я коли-небудь бачив. Давай надаємо йому. Що таке? Якісь проблеми? Я повільний. Мене он який носяка. А я товста корова. Так, по черзі. Я вже і так це знаю. То в чому, власне, проблема? Цей підлий качур. Він сам забрав газету. Щось я не розумію. Ви всі такими були з моменту нашого знайомства. А тепер вам погано лише від того, що хтось про це сказав? Так. І це те, що ми називаємо невпевненістю. Скажи, як із цим впоратися? Мені треба полетіти в ліс, дещо взяти. Зараз я усіх вас навчу, як із цим впоратися. Ти знаєш, що я не люблю ці збіговиська. О, як боляче. Зачіпайте. А
але вони мають остерігатися когось авторитетного. Але тоді ти отримаєш лише страх та осуд. Ти маєш у всіх попросити пробачення. Ти так вважаєш? Я переконаний. Ми прийшли сюди скаржитися. Ти обіцяла нам, що... Що ти вигадуєш? Ти такий, який ти є. Не кажи їм нічого такого, про що потім доведеться шкодувати. Якщо дозволиш, я знайду вирішення. Для кожного лише одне. Стоп, чорниця? Нічого не вирішиться, якщо просто їсти чорницю. Це лише чорниця. Це правда. Це просто чорниця. Звичайна і на диво солодка чорниця. Як Елеонора. Така проста і така особлива. Вона співає, турбується про кожного. Кенді правдивий, вірний, завжди готовий допомогти. Тихо. Це завжди купа пір'я, котра зможе нас сміяти. Я вже знімаю. Пітер, Пітер, ти завжди тут, щоб заспокоїти. Ти випромінюєш спокій, мій друже Пітер. Я прийшов просити пробачення за те, що сміявся з вас сьогодні вранці. Почни їсти чорницю, Ганнер, це поліпшить твоє самопочуття. Обережно. Але мені добре. Проповідуємо. Тепер точно погано. Чого ти смієшся? За відсутності мого нюху, ви повинні навчитися використовувати ваші недоліки по максимуму. Ну і Гедота. Кеннеді має рацію. Насправді не слід почувати себе неупевнено через незначні відмінності, котрі надають нам унікальності. Ви всі чудові. Не турбуйся, Блекі. Я не маю необхідності скидати вагу. Я і так у формі. І, чесно кажучи, я почуваюся неймовірно.